Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги, українці дали новому президенту величезний кредит довіри і винесли вирок провальній політиці Порошенка. Люди очікують кардинальних змін у кадровій політиці, в міжнародній політиці, в посиленні безпекової політики, в економіці, покласти край епохи бідності. Але що ми бачимо натомість? На жаль, продовження провальної політики Порошенка, причому в гіршому вигляді. Перший блок – кадри. Порошенка призначав на вищі посади своїх бізнес-партнерів найближче оточення. Не за професійною ознакою, а за особистою лояльністю. Зеленський обіцяв, що не буде кумівства, натомість призначає на вищі державні посади своїх бізнес-партнерів 95-й квартал людей Януковича, Азарова, Порошенка. Хіба це і є нові обличчя, обіцяні обличчя і соціальний ліфт? Ні. Друге питання, стратегічно важливе для України – земля. Порошенко робив все для того, щоб дозволити вільний продаж сільськогосподарської землі, як це вимагає МВФ, для того, щоб міжнародні корпорації могли її скупити. В українських реаліях це означало б лише одне – обезземелення українських селян, скупку землі аграрними баронами, латифундистами, іноземними корпораціями. Це було б остаточне перетворення України на сировинну колонію, яка експортує по всьому світу зерно і талановитих людей, які не знаходять роботи вдома в Україні. Олег Ляшко і наша команда проти такого продажу землі. Треба не землею і сировиною торгувати, а готовою продукцією. Для цього ми запропонували зміни до Конституції, які передбачають, як в Польщі, закріпити, що основою державного аграрного устрою є фермерські господарства. Друге, ми запропонували справедливу систему дотацій в сільському господарстві, щоб не мільярд отримував один агробарон, агролатифундист, а щоб кожен селянин, який тримає корову, отримував мінімум 5-7 тисяч гривень на кожну голову державної дотації. Це абсолютно реально, і це є відродження українського тваринництва. Ми запропонували відмінити сплату за переоформлення паїв, здешевлення кредитів для людей в селах. Комплексний підхід, який відрізняється докорінно від того, що хотів Порошенко і сьогодні хоче Зеленський. Ми не дамо продати українську землю. Третє питання – ціна на газ і комунальні тарифи. Сьогодні заборгованість за комунальні тарифи сягнула майже 70 мільярдів гривень. Кожна третя родина практично не здатна сплачувати за комуналку. Більш того, у людей за борги забирають субсидії. Це несправедливо і це неприпустимо. У команді Зеленського при цьому кажуть, що Зеленський не обіцяв знизити тарифи, а лише жартував про них. Мільйонам українців не до жартів. Команда Ляшка пропонує реальний план здешевлення газу і комунальних тарифів для населення. Перше – це перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом, під яким, до речі, стоїть підпис президента. Друге – запровадження справедливої формули ціни на газ. Збільшення українського газовидобутку через потужні інвестиційні стимули. Масштабна енергомодернізація і теплі кредити через ті закони, які були розроблені командою Радикальної партії і сьогодні вже працюють на утеплення дитячих садочків, шкіл, лікарень, університетів по всій країні. І нарешті повернення до державного бюджету. 1,5 мільярда гривень премії, виплаченої Коболєву і його заступникам, несправедливо, незаконно, абсолютно аморально. Ці гроші треба спрямувати на погашення заборгованості людей, забрати їх у Коболєва і повернути людям. Ті, хто каже, що президент не має впливу на тарифи, дуже помиляються. Згідно 106 статті Конституції, президент України має право зупинити рішення уряду про підвищення ціни на газ для населення, і воно негайно вступає в силу. А враховуючи першу статтю Конституції, згідно якої Україна є соціальною державою, це є обов'язок президента. Ціна на газ в Європі за місяць впала на 20%, а в Україні піднімають тарифи. Це несправедливо, це цинічно, і це треба виправляти. І нарешті економіка. На словах президент Зеленський обіцяв зупинити епоху бідності. А насправді продовжує політику свого попередника Порошенка, який заглядав в рота МВФ, потурав цій політиці, затягнув.
30 секунд. Потура в політиці затягання пасків населенню, набирання нових кредитів МВФ, чим спричинив багатомільйонну еміграцію українців за кордон. Політика радикальної партії протилежна. Ми послідовно виступаємо за економіку високих заробітних плат, гарантованих соціальних стандартів, справедливих пенсій. Це реально на основі відновлення української промисловості, і ми запропонували антикризовий план розвитку економіки, як це зробити. Радикальна партія закликає об'єднати.